Росія, Іран та міжнародний тероризм – основні загрози сучасного світу. У цьому переконаний віце-президент США Майкл Пенс, про що і заявив на засіданні Північно-Атлантичної ради НАТО. Він наголосив, що Росія намагається силою розширити свої кордони, а Іран розхитує Близький Схід, тож ситуація зараз дуже небезпечна. Пенс попередив, що в разі відкритої агресії країни Альянсу згуртуються і дадуть гідну відсіч.